відколи ми з тобою почали зустрічатися, ми, напевно, з перших місяців мріяли про наше весілля. На нашому шляху завжди було багато дуже всього. Деколи можна було подумати, що весь світ проти нас і що доля проти того, щоб ми були разом. Але ми з тобою все те пережили. Сьогодні, в такий день, коли ми з тобою вже будемо разом на все життя, я безмежно щаслива, що в мене є ти. Ти знаєш, що ти є моя підтримка, моя опора, що ти для мене все, ти для мене цілий світ. Я тебе дуже сильно люблю, і я впевнена, що все в житті, що треба пережити погане, ми з тобою вже пережили за ті роки, і в майбутньому у нас буде тільки все хороше, все добре, що здійсняться всі наші мрії і всі наші плани, які ми з тобою ті всі 4 роки планували, що не дивлячись на ті розлуки, які в нас були за ті 4 роки, на ті всі проблеми. Але ми то все перейшли, і зараз ми разом в той заповітний день, незважаючи ні на що, ні на погоду, у нас завжди все буде добре. Я тебе надзвичайно сильно люблю. Ти для мене найкраще, що може бути в тому житті. Ми пережили різне. Різне бувало. Я тебе, сонечко, дуже сильно люблю. Дуже-дуже найбільше в цілому світі. Сонечко, я би дуже сильно хотів, щоб ми провели наше життя дуже-дуже сильно щасливо.